БМПТ Страж. Той самий випадок, коли вже наші вирішили скопіпастити щось у росіян. Але знаєте, перед тим як почати розбирати саме параметри самого БМПТ Стража, я хочу вам сказати, що сама концепція БМПТ, тобто бойової машини підтримки танків, це просто хлам. Просто я, чесно кажучи, навіть не знаю, коли може знадобитися машина такого плану. Їздять вони, як правило, так само, як і танк, але Термінатор повільніше, тому що Термінатор важчий, аніж танк, тобто в нього вже на один параметр менш. Захищені ці машини, як правило, гірше, тобто той самий Термінатор корпус має такий самий, як і в Т-90М, але на кой чорт він здався, коли в нього величезна вежа, яку залітає будь-який фугас або птури, знищує все, що там тільки є. Власне, розхайпленому Термінатору так штахетники зламали. Також я хочу зробити акцент на тому, що в цих машинах немає десанту, там тільки екіпаж. Бо потім люди пишуть, що о, як БМП-2 з птуром та автоматичною гарматою, то нормально, а Термінатор, який має кращу броню, то це вже гівно. Ні, це не так працює. І так, коментарі з рубрики «Ось що ти будеш робити, якщо він на тебе виїдеть, а в тебе руках тільки джавелін». Я зробив би те ж саме, що і зі звичайним танком. Тільки як на мене Термінатор, якщо і не знищити, то вивести з ладу набагато простіше. І також прошу вас не забувати про те, що ці машини, як правило, коштують, якщо не так само, то навіть дорожче за звичайний танк. І бонусом у таких машин, як правило, невеликий боєкомплект, тому розраховувати на ведення тривалого бою не приходиться. Ну що ж, тепер, коли ми вже розібралися і зрозуміли, чому сама по собі концепція бойової машини підтримки танків це повне лайно, давайте перейдемо до самого Стража. По озброєнню Страж по факту копіює руснявого Термінатора. Також дві автоматичні 30-мм гармати, 4 протитанкові керовані ракети, 2 спарені кулемети 7,62 та автоматичний гранатомет АГ-17. Як ви можете бачити, по факту те ж саме, що і в Термінаторі. Але я ж не просто так назвав це відео фу. Якщо в якості бази для Термінатора використовується корпус від Т-72Б, який сам по собі має досить непогані показники захищеності, то Урал насрал вагонзавод, ще й додатково наліплює на нього динамічний захист реліктів, який теж вважається досить непоганим. Само собою, знаючи русню, там цього динамічного захисту може і не бути, але все ж таки це враховувати необхідно. А наші вирішили використати в якості бази корпус від Т-64А, саме від Т-64А, а не від Т-64Б. Це можна зрозуміти по тому, що тут написано, що лобова деталь 80 мм, потім 105 мм текстоліту і 20-мм тильна бронеплита. А я нагадаю, що Т-64Б з'явився на заміну Т-64А, а не тільки через появу керованого озброєння, а ще через те, що бронезахист Т-64А не був задовільним. Само собою, на момент створення Т-64А мав просто шикарний бронезахист. Але часи йшли, і цього стало з часом не вистачати, тому і створили Т-64Б, який мав вже іншу лобову деталь. Виправити такий досить суттєвий недолік можна хіба що встановленням потужного динамічного захисту. І хоча на фото ми бачимо контейнери від застарілого динамічного захисту «Контакт-1», це може бути зовсім не так. Тому що в ці контейнери можна помістити один з найкращих динамічних захистів у світі. Само собою, я говорю за динамічний захист ніж. Використання цього динамічного захисту, звичайно, не зробить Стража таким же захищеним, як і Термінатор в плані корпуса, але все ж таки. А ось в плані бойового модулю захист – це просто повна лажа. Якщо вірити інформації, яку знайшов я, то товщина броні там становить близько 12 мм, і це просто жах. В теорії, такий бойовий модуль можна пробити з аналогічної 30-мм автоматичної гармати, і в цьому не буде жодної проблеми. Термінатор також вразливий для вогню 30-мм автоматичних гармат, але не через те, що його туди можуть пробити, а через те, що там тільки оптику повибивають, але пробиття не буде, оскільки там броня набагато товстіша. Тобто в плані захисту Страж гірше за Термінатора, і це насправді дуже печально. Але знаєте, в чому Страж краще? Не повірите, в приладах спостереження. Якщо дальність розпізнавання цілі в день для Термінатора становить 5 км і 3,5 км вночі, то Страж у базовій версії може розпізнати ціль в день на відстані у 8 км, а вночі на всі 4. А опціонально Страж може розпізнавати цілі до 10 км в день і аж до 8 км вночі. Все це завдяки більш крутому тепловізору. Також на Стражі є лазерний далекомір та система постановки димової завіси. Стосовно вартості Стража, само собою, ніякої точної інформації немає, але можливо через більш просту конструкцію він буде дешевший за Термінатора, але це не точно. Хоча машина в деяких аспектах краще за Термінатора, вона по факту такий самий непотрібний мотлох, як і він. Навіть не дивлячись на кращу підвіску від Т-64, менший за розмірами бойовий модуль та більшу дальність розпізнавання цілей. Тому, на мою думку, БМПТ Страж – це фу. Переходь до мого телеграм-каналу, де ти зможеш проголосувати за танчики на розбір. Та підписуйся на YouTube, де я проводжу стріми, на яких граю в ігри та відповідаю на ваші запитання. А на нашому Discord-сервері ти зможеш отримати військове звання.